Її бачити, я розірвала всі зв'язки зі світом. Було неприємно говорити це при всіх у вітальні, але ж і санітар не був надто делікатним, голосно повідомивши, що її чекає мати, Не мов би це стосувалося всіх. Вона не хотіла бачитися з матір'ю. Ця зустріч їх обох тільки засмутить. Хай би для матері вона була вже мертва. Вероніка ніколи не любила прощатися. Санітар пішов. І вона знову задивилася на гори. Після тижневої захмареності нарешті з'явилося сонце, і вона знала, що так буде, бо минулої ночі, коли грала на піаніно, їй про це сказав місяць Ні, це якесь божевілля, я втрачаю глуст. Планети не говорять, хіба що з астрологами-самозванцями. Кому місяць міг би щось сказати, то це тому шизофренікові. На цій думці зненацька відчула різкий біль у грудях. І рука їй заніміла, в голові запаморочилося серцевий напад. Вона війшла в стан якоїсь ейфорії, неначе смерть звільнила її від страху перед кінцем. Ну, от і все. Їй ще трохи поболить, але що там п'ять хвилин агонії порівняно з вічним спокоєм. Зараз, мабуть, найліпше просто заплющити очі. В кіно її найбільше дратували мертві люди з розплющеними очима. Але серцевий напад виявився дещо інакшим за той, яким вона його уявляла. Вероніці забило дух, і вона з жахом усвідомила, що мусить перейти те, чого найбільше боялася смерть від задухи. Помирала, немов похована живцем або кинута у морську пучину. Захиталася, впала, відчула болючий удар в обличчя, хапала ротом повітря, але воно не проходило до середини. Що найгірше смерть не наставала, вона усвідомлювала все, що відбувалося навколо, бачила кольори й форми, хоча їй важко було дочути, що говорять інші. Крики й вигуки долинали звідкись здаля, немовби з іншого світу. Поза тим все залишалося реальним повітря не проникало до її легенів, воно просто не підкорялося легеням і м'язам, але вона і далі не втрачала свідомості. Відчула, як чиясь рука перевернула її на спину. Але тепер вона втратила контроль над повіками, і вони шалено кліпали, посилаючи до мозку тисячі різних образів і додаючи до відчуття задухи враження цілковитого хаосу. Через мить і ці образи віддалилися, а коли агонія дійшла кульмінації, повітря нарешті ввірвалося в її легені із жахливим свистом, від якого всі в кімнаті настрашено завмерли. Вероніка почала нестримно блювати. Трагедії не сталося, і ось уже дехто з божевільних почав сміятися, а вона відчула себе приниженою, розгубленою і безпомічною. Підбіг санітар і зробив їй у руку. Все гаразд, заспокойтеся, це вже скінчилося. Я не померла, закричала вона, повзаючи поміж пацієнтами і забруднюючи підлогу й меблі своєю блювотиною. Я й далі всі клятій лікарні. Мушу жити тут з вами і помирати по тисячу разів щодня, і щодочі, але ніхто з вас не має і краплиночки жалю. Накинулася на санітара, видерла йому з руки шприц і жбурнула геть. Чого тобі треба? Чому відразу не введеш мені отруту? Я ж однаково приречена на смерть. Як можна бути таким безсердечним? Не в змозі більше стримуватись, знову всілася на підлогу і нестямно зарядала, закричала, застогнала. А хворі тільки реготали і глузували з її брудного обрання. Ведіть її заспокійливе. крикнув лікар, який щойно прибіг. Контролюйте ситуацію. Але санітар застиг на місці. Лікар знову вибіг і повернувся ще з двома санітарами та новим шприцом Вони схопили дівчину, що кидалася в істериці, і лікар увів велику дозу заспокійливого вену на її обльованій руці. лежала в кабінеті доктора Ігора на білосніжній кушетці між чистих простирадел. Він прослуховував її серце вона вдавала, що спить, але, судячи з докторового бурмотіння, щось змінилося Не журіться з вашим здоров'ям ви й до сотні протягнете. Вероніка розплющила очі. Хтось її роздягнув. Хто саме доктор Ігор? То він бачив її голою. Думки її розбігалися. Що ви сказали? Щоб ви не журилися. Ні, ви сказали, що я доживу до сотні. Доктор відійшов до свого столу. Ви сказали, що я доживу до ста років, повторила Вероніка. медицині немає нічого певного, ухильно відповів доктор Ігор. Все можливе. Що з моїм серцем? Без змін. Все ясно. Коли хвороба серйозна, лікарі завжди кажуть ви й до сотні протягнете або нічого страшного. Або у вас серце і тиск молодої дівчини, або навіть треба повторно здати аналізи. Мабуть, вони побоюються, щоб пацієнт не почав шаленіти просто у них на очах. Спробувала підвестися, але ціла кімната враз закружляла Полежіть ще трохи, поки не стане краще. Ви мені не заважаєте. Чудово, подумала Вероніка, а якби заважала. Як досвідчений фахівець, доктор Ігор якийсь час мовчав, вдаючи, що переглядає папери на столі. Коли люди поруч тебе вперто мовчать, ситуація стає напруженою, дражливою, нестерпною. Доктор сподівався, що дівчина сама заговорить і дасть йому більше матеріалу для дисертації але Вероніка не зронила й слова мабуть, вона досі під впливом вітріолу. Подумав доктор Ігор, і вирішив урвати мовчанку, що ставала напруженою, дражливою і нестерпною. То вам подобається грати на піаніно, мовив він, намагаючись звучати якомога недбаліше, і божевільне подобається. Вчора там був один юнак, якого моя музика просто приголомшила. Так, Едуард, він навіть розповідав комусь, як йому було солодко. Хто зна, може, він знову почне нормально їсти. Шизофренік, який захоплюється музикою, та ще й розповідає про це. Так, здається, ви про цю хворобу нічого не знаєте. Цей доктор радше сам схожий на пацієнта з отим фарбованим на чорно волоссям, мав рацію. Вероніка не раз чула слово шизофренік, але погано уявляла, що за ним стоїть вона виліковується? запитала, сподіваючись, дізнатися трохи більше її можна контролювати. Ми насправді не знаємо, що відбувається в світі божевілля, все вкрите невідомістю, та й методики лікування постійно змінюються. Шизофренік, це той, хто вже має природжену тенденцію до самовідчуження, але доки певний фактор іноді серйозний, іноді поверховий, залежно від індивідуальних обставин, не підштовхне його до створення власної реальності, він може перейти у стан цілковитого заціпеніння, що зветься каталепсією, але може й одужати. Достатньо принаймні, щоб вернутися до більш-менш нормального життя. Все залежить від одного, від його оточення. Кажете, вони творять власну реальність, сказала Вероніка. Але що таке реальність? Те, що більшість людей мислить як реальне, не обов'язково щось найкраще чи найлогічніше, просто те, що відповідає бажанням загалу. Бачите цю штуку у мене на шиї? Краватку? Саме так. Ваша відповідь є логічною і послідовною, як і відповідь будь якої нормальної людини. Це криватка. Божевільний натомість скаже, що я ношу на шиї безглуздий і непотрібний пасок кольорової тканини з чудернацькими вузлами, який не дає повітрю вільно заходити в легені, а мені вільно рухати шиєю. А ще треба зважати на вентилятор, аби часом не задушитися цим паском. Якби божевільний запитав, для чого мені краватка, я мав би відповісти абсолютно ні для чого. Це навіть не декоративна оздоба, це ознака рабства, влади, відчуженості. Єдиною корисною функцією краватки є відчуття полегшення, коли ви її скидаєте, вертаючись додому, ви ніби звільняєтеся від чогось, хоча й не знаєте від чого саме. Але хіба відчуття полегшення виправдовує існування краваток? Ні. Однак, якщо я запитаю у нормальної людини, що це таке, вона відповість краватка. І річ не в тому, чи я відповідь точніша, а в тому, чи я доречніша. Отже, я доречно назвала цей пасок кольорової тканини, з чого ви зробили висновок, що я не божевільна? Ні, не божевільна, подумав доктор Ігор, а він був фахівцем у цій галузі. Підтвердженням слугували дипломи, розвішені на стінах його кабінету. Стремління до самогубства є невід'ємною рисою будь-якої людської істоти. Він знав багатьох, хто чинив саме так, хоча і не потрапляв до лікарні. Всі вони були ніби нормальні і безневинні лише тому, що не вдавалися до надто скандальних методів самогубства. Вони вбивали себе поступово, труячись тим, що доктор Ігор називав вітріолом. Вітріол був токсичною речовиною. Симптоми дії, якої він розпізнавав, розмовляючи з різними чоловіками і жінками. Він саме писав дисертацію на цю тему і збирався подати її на розгляд Словенської академії наук це буде чи не найважливіша віха в дослідженні божевілля відтоді, як доктор Пінел звільнив пацієнтів від пут, приголомшивши увесь медичний світ ідеєю про можливість вилікування декого з них. Подібно до лібідо, хімічної реакції, що зумовлює сексуальний потяг, відкритої доктором Фройдом, але досі не виявленої в жодній з лабораторій, вітріол виділявся людським організмом, коли особа потрапила в небезпечну ситуацію, хоча його ще не зафіксували жодні спектрографічні аналізи, проте він легко розпізнавався завдяки своєму смакові не солодкому і не кислому, а фактично гіркому. Доктор Ігор поки що не визнаний винахідник цієї фатальної речовини, дав їй ім'я отрути, колись вельми популярної серед імператорів, королів і всіляких коханців, які хотіли позбутися тих, хто їм заважав. Золотий то був вік, вік імператорів і королів, коли ще можна було жити і помирати романтично. Вбивця запрошував свою жертву на вишукану вечерю. Слуга подавав їм вино у кришталевих келихах, в одному підмішаний вітріол. Лише уявити собі, що відчував убивця, коли його жертва підносила келих, промовляла кілька приємних а чи гострих слів, спорожняла келих, гадаючи, що п'є добірне вино. Востаннє спантеличено дивилася на господаря і падала на долівку. Цю надто дорогу і недоступну отруту замінили на надійніші способи знищення револьвери, бактерії тощо. Доктор Ігор, романтик за натурою, врятував її назву від забуття, назвавши так душевну хворобу, котру зумів діагностувати і відкриття якої невдовзі здивує світ. Дивно, що ніхто досі не назвав вітріол отрутою, хоча більшість уражених могли розпізнати його смак. І характеризували процес отруєння як гіркоту, кожен із нас має певну кількість гіркоти в організмі, подібно до того, як усі ми носимо в собі, скажімо, туберкульозні бацили, але піддаються хворобі тільки ослаблені організми. Щодо гіркоти, то умови для цього захворювання виникають тоді, коли людина починає боятися так званої реальності. Декотрі люди, намагаючись створити внутрішній світ, закритий для будь-яких зовнішніх загроз, зводять непомірно високий захисний мур супроти нових людей, місць, досвідів, інших світів, і тим самим вихолощують свій власний. Власне, тут починає свою руйнівну роботу гіркота. Воля людини є головною мішенню гіркоти або вітріолу, як її волів називати доктор Ігор. Люди, уражені цією недугою, втрачають будь-які бажання і за кілька років уже не спроможні вийти з власного світу, витративши всю енергію на спорудження високих мурів і на створення милої їм реальності. Щоб уникнути зовнішніх впливів, вони також зумисне обмежують свій внутрішній розвиток вони й далі ходять до праці, дивляться телевізор, виховують дітей, нарікають на погані дороги. Але все це робиться автоматично, без будь яких особливих емоцій, бо ж урешті решт, усе перебуває під їхнім контролем. Найбільшою проблемою при отруєнні гіркотою є те, що пристрасті, ненависть, любов, відчай, завзяття, цікавість також гаснуть через деякий час отруєна особа вже не відчуває жодних бажань їй чи йому бракує волі як до життя, так і до смерті. Ось у чому полягає проблема. Власне тому люди, сповнені гіркоти, завжди захоплюються героями і божевільними, але ні одні, ні другі не мають страху перед життям чи смертю. Одні й другі байдучі до небезпек йдуть уперед, незалежно від того, що кажуть інші. Божевільний учинить самогубство герой принесе себе в жертву заради ідеї. Але і той, і той загине, тоді як гіркотна людина днями й ночами думатиме про їхню славу чи безум. Це ті моменти, коли вона здатна піднятись на свій захисний мур і зазирнути у зовнішній світ, але згодом втомлюється і повертається до буденного життя. Хронічний гіркотник помічає свою хворобу тільки раз на тиждень, у неділю пополудні. Саме тоді, коли ні праця, ні щоденна рутина не можуть заглушити симптомів його недуги, ним оволодіває невпевненість, бо спокій цих нескінченних недільних вечорів стає пеклом, і його не покидає гостре роздратування. Проте настає понеділок, і гіркотник негайно забуває всі симптоми, хоча і ревно нарікатиме, що не мав часу відпочити і що вихідні завжди минають надто швидко. З суспільної точки зору вітріольна хвороба мала ту єдину перевагу, що вже стала нормою отож відпала потреба в ізоляції, хіба що отруєння було настільки серйозним, що хворий своєю поведінкою починав докучати іншим. Проте більшість таких хворих могла і далі перебувати на волі, без жодної загрози для суспільства, бо мури, якими вони себе оточили, надійно відгороджували їх від нього, хоч вони і брали нібито певну участь у його житті. Доктор Зигмунд Фройд винайшов і лібідо, і психоаналіз як метод лікування спричинених ним відхилень. Так само і доктор Ігор, довівши існування вітріолу, мусив довести, що його можна і позбутися. Він хотів залишити слід історії медицини, хоча і не мав жодних ілюзій щодо опору, на який наштовхнуться його ідеї, коли їх оприлюднити. Адже нормальні люди задоволені своїм життям і ніколи не зізнаються, що мають подібні симптоми, а хворі забезпечують існування гігантського конгломерату психіатричних лікарень, лабораторій, наукових конференцій тощо. Я знаю, що світ не визнає моїх зусиль, мовив він сам до себе, уже пишаючись тим, що його не розуміють зрештою, такою була ціна, котру сплачували всі генії. Щось не гаразд, докторе? запитала дівчина. Здається, ви надто занурилися у світ ваших пацієнтів. Доктор Ігор проігнорував цю зухвалу за увагу. Можете вже йти, сказав він. Не знала, день це чи ніч. У кабінеті доктора Ігора горіло світло, але ж він його вмикав щоранку. Лише вийшовши в коридор і побачивши у вікні місяць, вона зрозуміла, що проспала значно довше, ніж думала. Вертаючись до палати, помітила на стіні фотографію в рамці. Таким був головний майдан любляни ще до того, як там поставили пам'ятник Прешрена. на ньому прогулювалися пари ймовірно була неділя. Глянула на дату літо 1910 року. Літо 1910 року. Всі ці люди, діти й онуки яких уже, мабуть, помирали, були зафіксовані в певну мить свого життя. Жінки були в пишних сукнях, а чоловіки в жакетах та гетрах, при капелюхах та краватках чи за визначенням божевільних кольорових пасках тканини. І кожен тримав під пахвою парасольку. Цікаво, чи гаряче було того літа. Мабуть, так скажімо, як і цього під 35 градусів у тіні. Якби там з'явився якийсь англієць у відповідному для такої спеки одязі, у шортах і сорочці з коротким рукавом. що б тоді подумали всі ці люди. Якийсь поживільний. Вона чудово зрозуміла все, що мав на увазі доктор Ігор. Як зрозуміла й те, що, попри всю отриману любов і опіку, їй бракувало однієї деталі, яка б зробила цю любов благословенною можливості дозволити собі бодай у божевілля. Батьки і далі любили б її, але, остерігаючись завдати їм прикрощів, вона не наважилася сплатити ціну власної мрії. Мрію цю вона поховала в глибині пам'яті. Хоч та іноді й пробуджувалася на якомусь концерті або коли вона слухала чудовий музичний запис, проте розчарування, яке її охоплювало відразу по тому, було настільки гостре, що вона негайно знову присипляла свою мрію. Вероніка з дитинства знала, що її справжнім покликанням була музика, вона це відчула вже під час свого першого уроку в 12 років її вчитель теж розпізнав у ній талант. І заохочував стати професійною піаністкою. Але коли вона, скажімо, раділа з перемоги на якомусь конкурсі і заявляла матері, що все інше закине і присвятить себе грі на піаніно, мати дивилася на неї з любов'ю і казала Ніхто, дорога моя, не заробляє на життя грою на піаніно. Ти ж сама хотіла, щоб я брала уроки музики, щоб розвинути свої артистичні здібності, тільки й того чоловікам це завжди подобається в їхніх дружинах. Будеш розважати гостей під час вечірок, навіть не мрій, щоб стати піаністкою, вивчай краще право це дуже перспективний фах. Вероніка зробила, як радила мати, адже та мала неабиякий досвід і добре знала житейські реалії. Вона закінчила школу, вступила до університету, отримала диплом, але, врешті-решт, стала бібліотекаркою. Мені не вистачило крихти божевілля. Проте, як то буває з більшістю людей. Збагнула це надто пізно. Збиралася вже рушити далі, коли хтось узяв її за руку. Вона й досі була під потужною дією заспокійливого, тому й не впиралася, коли Едуард Шозофренік делікатно повів її в іншому напрямку до вітальні. Місяць і далі був молодий, і ось Вероніка уже сіла за піаніно на мовчазне прохання Едуарда. Коли з їдальні долинув чоловічий голос, що говорив з іноземним акцентом. Вероніка не чула тут цього голосу раніше Я зараз не хочу грати, Едуарде, я хочу знати, що там діється, про що вони говорять? Хто цей чоловік? Едуард посміхнувся, мабуть, не зрозумівши ні слова. Але вона пригадала, що казав доктор Ігор шизофреніки легко входять і виходять з власної реальності. Я скоро помру. Продовжила вона, сподіваючись, що її слова матимуть для нього подай якийсь сенс. Сьогодні смерть уже торкнула мене своїм крилом, і як не завтра, то післязавтра постукає, мабуть, до моїх дверей. Не варто тобі звикати слухати піаніно щовечора. Ні, ні до чого не варто звикати, Едуарде. Озявляй на мене, я знову почала радіти сонцю, горам, навіть життєвим проблемам. Я почала усвідомлювати, що без глуздості мого життя не винен ніхто, крім мене самої. Я знову хотіла побачити головний майдан любляни відчути ненависть і любов, відчай і нудьгу, всі ці прості нісенітні речі, з яких і складається щоденне життя, в яких і полягає радість нашого з тобою існування. Якби я могла звідси вибратися, я дозволила б собі крихту божевілля. Кожен з нас божевільний, але найбожевільніші ті, хто про це не знає, вони лише твердять те, що чують від інших. Але тепер це неможливо, розумієш? От і ти не можеш цілісінький день чекати, поки надійде ніч, і я почну грати на піаніно, бо це скоро закінчиться мій світ і твій світ прямують до фіналу. Підвелася легенько торкнулася юнакового обличчя і рушила до їдальні. Відчинивши двері, стала свідком незвичної сцени столи і стільці були відсунуті до стін, а посередині на підлозі сиділи члени братства, слухаючи чоловіка в костюмі з краваткою. Тоді вони запросили прочитати їм лекцію видатного майстра софізму Насрудіна, говорив він. Коли відчинилися двері, всі глянули на Вероніку, а чоловік у костюмі обернувся до неї. Сідайте. Вона присіла на підлогу поруч із світловолосою Марі, що була така агресивна під час їхньої першої зустрічі. На подив Вероніки Марі приязно всміхнулася до неї. Чоловік у костюмі вів далі. Насрудін погодився прочитати лекцію о другій годині пополудні, і виглядало на те, що вона матиме великий успіх. Залу на тисячу місць повністю випродали. А ще майже 700 людей чекало назовні, щоб стежити за лекцією з великого екрана. Рівно о другій з'явився помічник Насрудіна, оголосивши, що з певних поважних обставин початок лекції затримується. Дехто обурено підвівся, почав вимагати назад свої гроші і пішов геть. Проте більшість людей залишилася як у лекційній залі, так і на дворі. О четвертій пополудні софійського майстра все ще не було. Тож люди поступово почали виходити, забираючи з каси гроші. Закінчувався робочий день час було йти додому. О шостій годині з початкових 1700 глядачів залишилося менше сотні. Саме тоді і з'явився насрудін. Він здавався цілком п'яним і відразу почав залицятися до молодички, що сиділа в першому ряді. Спантеличені люди, котрі ще там були, почали обурюватися, як він може так поводитися після того, як змусив себе чекати аж чотири години. Лунали несхвальні коментарі, проте софійський майстер не звертав на них жодної уваги. Він голосно розхвалював сексуальні принади молодички, запрошуючи її поїхати з ним до Франції. Оце так учитель, подумала Вероніка. Добре, що я ніколи не вірила в усі ці штучки. Вилаявши своїх хулителів, Насрудін спробував був підвестися, але незарабно гепнувся на підлогу. Ще більше глядачів, сповнившись огиди, пішли геть, називаючи все це чистісіньким шарлатанством і обіцяючи засудити в пресі таке ганебне явище. Залишилося всього дев'ятеро. Як тільки вийшла остання група обурених, Насрудін звівся на ноги він був цілковито тверезий. Очі йому світилися, і весь він був уособленням мудрості і респектабельності. Ті, хто залишився, почують мене, сказав він, ви витримали два найбільші випробування, що можуть трапитися під час духовної подорожі. У вас вистачило терпіння дочекатися слушної миті і відваги не розчаруватися в тому, що зустрінете саме вас я й навчатиму. І Насрудін поділився з ними своїми знаннями з техніки суфізму. Чоловік зупинився і витяг із кишені дивну флейту. Зараз зробімо коротку перерву, а тоді займемося медитацією. Члени групи підвелися. Вероніка не знала, що їй робити. Також вставай, сказала Марі, схопивши її за руку. Маємо п'ятихвилину перерву. Я краще піду, не хочу вам заважати. Марі відвела її в куток. Невже ти ще нічого не навчилася, навіть з наближенням в смерті. Перестань постійно думати, що ти комусь заважаєш, когось турбуєш. Якщо комусь щось не подобається, хай нарікає, а якщо не може на це зважитись, то це вже його проблема. Того дня, коли я до вас підійшла, я зробила те, на що раніше я ніколи не наважилася, а потім злякалася жарту якогось божевільного чому ти себе не відстоювала? Що ти боялася втратити? Свою гідність прийшла туди, куди мене не просили. А що таке гідність? Бажання, щоб тебе всі вважали доброю, вихованою, повною любові до ближнього. Подивись на цю природу довкола. Переглянь кілька фільмів про тварин і зверни увагу, як вони борються за власний простір. А тоді, до речі, ми всі були захоплені твоїм ляпасом. Вероніка вже не мала часу боротися за простір, тож вирішила змінити тему і поцікавилася, хто той чоловік у костюмі. Це вже краще. засміялася Марі. Починаєш задавати питання, а не вагатися, випадає тобі так робити, чи ні. Він майстер традиції Суфі. А що таке Суфі? Вовна. Вероніка не зрозуміла вовна. Суфізм це духовна традиція деревішів. Вчителі цієї школи не прагнуть демонструвати свою мудрість, а їхні учні входять у транс, кружляючи в ритуальному танці. Який у цьому сенс? Я не зовсім певна, але наша група вирішила дослідити все, що колись було заборонено. Ціле життя нам вбивало в голови, що єдиною метою тих, хто присвячує себе духовному пошуку, було відвернути людей від їхніх реальних проблем. Але скажи мені, чи намагання збагнути життя не є найреальнішою проблемою? Так, звичайно, хоча Вероніка вже не мала певності щодо справжнього значення слова реальність. Чоловік у костюмі майстер Суфі знову запросив усіх сісти в коло. Забравши з вази всі квіти, крім однієї червоної троянди, він поставив її у центр кола. Дивіться, до чого ми дійшли, сказала Вероніка. Якийсь божевільний вирішив, що можна вирощувати квіти взимку, і тепер по всій Європі ми цілорічно маємо троянди. Гадаєте, цей Суфі з усіма його знаннями спромігся б на таке? Марі, здається, здогадалася, про що мова. Прибережи свою критику на потім. Спробую, хоча в мене лишилося тільки тепер, та й то, здається, надто коротке. Тепер я у кожного, і воно завжди коротке, хоча, звичайно, дехто гадає, що в нього ще є минуле, в якому можна нагромаджувати речі, і майбутнє, де можна нагромадити ще більше, між іншим, стосовно теперішнього часу, чи ти часто мастурбуєш. Хоча Вероніка й досі перебувала під дією заспокійливих ліків, вона відразу пригадала найперші слова, почуті у вілеті. Коли мене сюди привезли, і на мені ще було повно отих трубок для штучного дихання, я чітко почула, як хтось запропонував помастурбувати мене. Що тут діється? Чому ви марнуєте час на такі речі? Все це діється і там, назовні. Просто тут нам не треба нічого приховувати. То це ви пропонували? Ні. Але я вважаю, тобі треба випробувати себе і перевірити, як далеко ти можеш зайти. Тоді наступного разу, маючи трохи терпіння, зумієш завести туди й свого партнера, не чекаючи, щоб він тебе вів, навіть якщо тобі залишиться тільки два дні, не думаю, що варто йти з цього життя, не довідавшись, куди ти можеш зайти. Хіба що цим партнером буде шизофренік, який не може дочекатися, коли я заграю йому на піаніно. А що, то дуже вродливий юнак. Чоловік у костюмі перервав їхню розмову, закликавши до тиші. Він звелів, аби всі зосередилися на троянді і викинули з голови все зайве. Думки повертатимуться, але спробуйте їх уникати. Одне з двох або ви керуєте своїм розумом, або розум керує вами, останнє вам добре знайоме вас часто охоплюють страхи, неврози, непевність, Бо як ми всі схильні до самознищення. Не плутайте божевілля із втратою контролю, пам'ятайте, що в традиції суфізму майстер, нас родін. Це той, кого і називають божевільним. І саме тому, що всі вважають його ненормальним, насрудін може говорити те, що думає, і робити все, що хоче. Так було і з середньовічними придворними блазнями вони могли попереджати короля про небезпеки, що їх замовчували його міністри, боячись утратити посаду. Так має бути і з вами будьте божевільними, але поводьтеся як нормальні, не бійтеся бути інакшими. Але навчіться робити це так, щоб не привертати зайвої уваги. Зосередьтеся на цій квітці і дозвольте проявитися вашому справжньому я. Що таке справжнє я? запитала Вероніка. Можливо, це знали всі, та їй байдуже вона вчиться не перейматися тим дратує вона когось чи ні. Суфі, здається, здивувався, але відповів це те, яка ви є, а не те, якою вас бачать інші. Вероніка вирішила виконати вправу, зосередивши всі свої зусилля на тому, щоб виявити, якою ж вона є. В ці дні у Вілеті вона відчула те, чого ніколи ще так сильно не відчувала ненависть, любов, страх, цікавість і жагу до життя. Можливо, Марі має рацію чи знає вона насправді, що таке оргазм, чи, може, вона бувала тільки там, куди її заводили чоловіки. Софі почав грати на флейті, поступово душу її оповив спокій, і вона зуміла зосередитися на троянді. Можливо, подіяли її ліки, бо відтоді, як вона прийшла з кабінету доктора Ікора, їй було неймовірно добре, знала, що скоро помре. Чого ж боятися? Так чи так серце їй відмовить тож краще насолоджуйся відведеними днями й годинами, роблячи те, чого ніколи не робила. Музика була м'яка. А тьмяне світло в кімнаті творило якусь майже релігійну атмосферу, релігія, чому б їй не проникнути в глиб самої себе і побачити, що лишилося від її переконань та віри. Але музика вела її далі викинь усе зайве з голови, і не думай ні про що, просто будь. Вероніка повністю віддалася цьому переживанню, дивилася на троянду, бачила саму себе, раділа побаченому і жаліла, що так поквапилася.